Чедрик, Федрик, бив мене Петрик, із хати вигнав, чуприну вирвав, спасіба людям, що одборонили кусок сала, зуби втеребили. Сідрівочка щедрувала, під віконце підбігала, що ти жінко наварила, що ти бабко напекла, винеси нам до вікна, як не винесеш до вікна. Візьму вола за рога, а кобилку за чубринку та й поїду на туржок, куплю бабі пиріжок, а дідові батужок. Давайте ковбасу, а то всю хату рознесу, на льот, лед, аж льоду і в воду.